Андрієм Ковальовим, пресофіцером 112-ї Київської бригади територіальної оборони Збройних сил України. Пане Андрію, мої вітання. Доброго дня. От тільки що зачитував інформацію про розмінування на Київщині. Ми ще подекуди чуємо іноді вибухи, навіть тут у центрі столиці. Розкажіть детальніше, що відбувається, наскільки швидко справляються наші сапери з розмінуванням і, власне, чи не виникає якихось, які там найбільші сюрпризи знаходять, скажімо так, після російської орди? Знаєте, зараз залучено багато спеціалістів до розмінування. Насамперед, передмістя Києва, містечок і сіл передмістя Києва, зокрема, працюють і сапери Державної служби надзвичайних ситуацій, інших підрозділів Збройних сил, і сапери нашої 112-ї бригади територіальної оборони. Знаєте, що російські окупанти мінували дуже багато, особливо коли відступали не тільки міста і села, ну тут можна згадати про те, що кидали свого часу люди машини, коли не встигали евакуюватися з Бучі, з Ірпіня, з Гостомеля, або коли їх під час перевірки документів вбивали російські окупанти, залишались на дорогах машини, ці машини теж були заміновані. Російські окупанти сподівалися, що коли наші війська вступлять до звільнених Бучі, Гостомеля, Ірпіня, машини можуть бути, хтось буде чіпати машини, і це може призвести до вибуху. Також просто цинічним було те, що наші сапери у Бучі, у Ірпіні, в Гостомелі, на дитячих майданчиках, зокрема в пісочницях, знаходили гранати, знаходили розтяжки. Тобто бачимо, що ну просто терористи, злочинці, абсолютно цинічні, і для них не цікавить, хто це. Чи це доросла людина, чи дитина. Для них не цікавить, чи це мирний мешканець, чи військовий. Російські окупанти тут, в Україні, під час війни проводять геноцид українського народу, тому, на жаль, для них все одно, хто це. Дивовижно, що навіть не тільки, знаєте, там міста, дороги, по яких може рухатись техніка, лісопосадки, ліси заміновані. Зокрема, наші хлопці, наші сапери зараз працюють, зокрема, і в лісовій місцевості біля одного із сіл на захід від Києва. Тому закликаємо мешканців передмістя не поспішати повертатись до своїх домівок. Так само я хочу сказати для киян. Для Києва залишається небезпека. Пам'ятайте, те, що російські окупанти вигнані з Київщини, з Чернігівщини, це не означає, що все гаразд. Небезпека залишається, війна триває. Зокрема, для Києва залишається небезпека насамперед обстрілів ракетами, балістичними, крилатими ракетами. Нагадаю, що російські окупанти, вони терористи і діють терористичною якраз такою стратегією. Вони хочуть продовжувати обстрілювати наші мирні міста. Сьогодні ми отримали інформацію про обстріл Миргорода, наприклад, для того, щоб посіяти паніку серед місцевих мешканців, щоб завдати болю, щоб усі засоби масової інформації говорили про жертви, які були завдані по місцевих кварталах, щоб відволікти нашу увагу від тих злочинів геноциду, тієї Бучанської, Гостомельської, Ірпінської різні, відволікти увагу всього світу. Зокрема, на мою думку, удар по Краматорському вокзалу якраз був зроблений для того, щоб відволікти, тому що ми, як комунікаційники, інформаційники, розуміємо, скільки живе новина. І коли ми бачимо жахливу новину про розстріли сотні і сотні невинних людей у Бучі, Ірпіні, наступного дня чуємо про влучання по Краматорському вокзалу, це переключає увагу світової спільноти. Цього й домагаються російські окупанти, щоб все це пошвидше забулося. Ми вже бачимо політичні пристрасті у Європі, тому потрібно зараз змобілізуватися і не давати світу забути про ті злочини, які робить російський окупант тут на території України. І закликаю і киян, і мешканців передмістя. Пам'ятайте про найголовніше. Ваше здоров'я, ваше життя, воно цінніше за будь-що. Це, очевидно, найцінніше, що ми маємо. Тому, будь ласка, не поспішайте повертатися насамперед у передмістя Києва. А ті, хто повертається до Києва, пам'ятайте, що небезпека залишається. З одного боку, це небезпека обстрілів, а з другого боку, небезпека повернення російських окупантів в околиці Києва. Зокрема, про це говорять, ми чуємо з відкритих джерел, про це говорить і британська розвідка. Тому більша частина нашої бригади 112-ї територіальної оборони, військовослужбовці, залишається на своїх військових позиціях
у передмісті Києва, на околицях Києва, на своїх бойових позиціях продовжують нести цілодобове чергування. Ті, що не залучені до цілодобових чергувань, до нарядів, до охорони, вони щоденно проходять навчання з вогневої підготовки, з бою у місті і з тактичної медицини. Все тому, що ці люди ще понад як 40 днів тому були простими мирними людьми, мешканцями Києва з цілком мирними професіями. І ось ці айтішники, домогосподарки, продавці, кухарі, шофери, вони водночас стали військовими і зараз протягом цих 40 днів здобули військовий вишкіл. Хтось їх здобув в боях, хтось здобув у військових навчаннях і вже стали справжніми військовослужбовцями. Тому наразі ми залишаємось в Києві, залишаємось на своїх бойових позиціях і готові до будь-якого розвитку подій, до будь-яких поворотів. Якщо російські окупанти знову спробують прийти сюди в Київ чи в передмістя Києва, щоб захопити Київ, ми їх тут усіх поховаємо в благодатній київській землі, як це вже і було. Як це вже і було кілька днів тому, як це було століттями тому. Тому нічого дивного, нічого нового. Але в той самий час надходять накази, і наші підрозділи також будуть перекидатися на південь і схід України. І про це потрібно говорити. І потрібно пояснювати українцям, що територіальна оборона не прив'язана територіально до якоїсь місцевості. Це підрозділи Збройних сил України, і вони воюють на тих відмінках фронту, де звідки приходить наказ нашого військового керівництва. Якщо буде такий наказ, наші підрозділи будуть перекидатися на підтримку інших бригад Збройних сил, зокрема на південь чи на схід, де, я переконаний, скоро почнеться наш український контрнаступ і відвоювання українських земель. Пане Андрію, щодо ситуації з блокпостами у столиці, хотів запитати, бо періодично з'являється інформація, що будуть переглядати так, ось це от їхнє розташування, їхню кількість, і водії починають скаржитись, бо повертаються все одно люди у Київ, вже навіть наші затори, так, славнозвісні столичні, подекуди з'являються. От що буде з блокпостами? Ви знаєте, багато блокпостів демонтовані, зокрема, скажімо, не зовсім блокпости, а перегородження на дорогах, які б заважали просуванню важкої окупаційної техніки. Але деякі блокпости, зокрема на в'їздах у Київ, вони залишаються. Нікуди не поділася війна, попри те, що російські окупанти вигнані з Київщини і Чернігівщини. Але небезпека залишається, небезпека проникнення диверсійно-розвідувальних груп. Я хочу вам нагадати, що Київ – це не просто місто, не просто місто-мільйонник, це наша столиця, це військовий і політичний центр України. Тому зараз ми не можемо відмовитись від усіх заходів безпеки. Блокпости продовжують працювати і там несуть службу не тільки наші військовослужбовці 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, зокрема несуть свою службу і військовослужбовці Національної гвардії, інших військових формувань. Тому прошу киян поставитись з розумінням. У нас в країні триває війна, повномасштабна агресія російських терористів. І, на превеликий жаль, російське біосміття ще залишається. Хтось має його прибирати. Тому я вже говорив про це на початку нашого ефіру. Повернення до Києва – це особистий вибір кожного киянина. Але якщо ви повертаєтесь до Києва, ви повинні бути свідомі того, що потрібно жити за військовими законами в час війни і дотримуватись цих правил. Якщо є, скажімо, правило перетину блокпостів, їх потрібно дотримуватись. І намагайтесь виїздити, так мовити, на роботу чи за своїми потребами у крайній необхідності, для того, щоб не створювати пробки. Ну, або бути свідомими, що вам доведеться стояти у пробках на блокпостах, тому що війна триває. Пане Андрію, бачу новини, що досі продовжують навіть у столиці ловити зрадників і диверсантів. От за вашою оцінкою, скільки ще ось цих, не знаю, як їх назвати, людей, так, ще можуть бути у столиці? Скільки нам ще доведеться їх знайти і, власне, запроторити до в'язниці? Ну, ми з вами всі були свідками тієї зради, яку чинили представники певних громадських організацій, певних релігійних організацій, називаємо їх так, хоча не повертається язик називати Московський патріархат релігійною організацією, то зрозуміло, що всі ці люди, які сприяли
захоплення українських міст сприяли тим злочинам проти людства, які чинили російські окупанти на окупованій території. Всі вони повинні понести відповідальність законно. В нас вже діє закон про колабораціонізм. Всі ці колаборанти повинні бути покарані. А я нагадаю тільки кілька таких випадків, наприклад, священника Московського патріархату, який коригував приземлення російських десантників на Гостомельському аеродромі, про священника Московського патріархату з Бородянки, який сприяв просуванню російських окупантів і розміщенню у своєму храмі. Я хочу нагадати кричущий випадок в селі Катюжанка Вишгородського району, де так звані отець Олександр і отець Ростислав, два агенти Москви, сприяли розміщенню казарми і складів оцього російського озброєного зброду цих злочинців у храмі і в храмовому комплексі, в храмових спорудах Московського патріархату. І цинічно говорили, що російські окупанти там у безпеці, мовляв, тому що українське військо не буде обстрілювати церкви і храми. Так, дійсно, українське військо не обстрілює, тому що українське військо дотримується міжнародного права і міжнародних конвенцій. А для російських терористів цих немає абсолютно ніяких зупиняючих таких мотивів. І тому вони і розміщують в релігійних спорудах, зокрема і Московського патріархату, свої опорні пункти, зокрема свої розміщують склади і казарми. І тому ті, хто сприяв, так мовити, просуванню російського ворога і працював і був колаборантом, мають понести законну відповідальність. Переконаний, що наша остаточна перемога наступить тоді, коли ці колаборанти будуть покарані. Пане Андрію, якраз про відповідальність наостанок хочу поговорити. От, зокрема, у Маріуполі вже кажуть, що працюють ось ці власне печі, так, де спалюють росіяни тіла загиблих. Таким чином хочуть приховати ті воєнні злочини, які вони здійснюють у місті, зокрема цьому. От, власне, на вашу думку, чи вдасться їм, скажімо так, відмити руки і сховати те, що вони там накоїли, чи все ж таки це вже, ну, фактично ніяк не допоможе їм втекти від відповідальності? Ви знаєте, важко тепер в сучасному інформаційному світі приховати свої злочини, коли будь-який громадянин на будь-який мобільний пристрій може відзняти ці злочини і викласти їх в інтернет. Знаєте, вони можуть скільки завгодно спалювати тіла своїх солдат, вони можуть скільки завгодно їх забирати, але самі росіяни повинні розуміти, що Путін жене їх сюди в Україну як гарматне м'ясо. І можна приховувати ці їхні свідчення присутності їхніх солдат. Але це всі бачать. І, знаєте, мені видається, що ось ця, так мовити, народна пошта з вуст в уста працює краще, ніж там будь-які спроби російських окупантів приховувати свої злочини. Ми бачили, ну, як вони ставляться до своїх солдат, ми чули перехоплення, які щоденно ловить СБУ. Ми бачили, на превеликий жаль, ось ці сотні тисячі тіл мирних українців, яких вбили російські окупанти. Ми переконані, що російським окупантам не вдасться сховатись від відповідальності. Найголовніше, що вони повинні розуміти, що навіть ті російське біосміття, ті терористи, яким вдалося втікти ганебно з української території, не загинути тут, а втікти, бодай покаліченим, але втікти на територію Російської Федерації, вони там не в безпеці. Рано чи пізно війна закінчиться. Ці російські терористи захочуть поїхати на свої улюблені курорти десь в Туреччину чи в Єгипет. І коли вони будуть оголошені у міжнародний розшук, їх знайдуть і будуть судити у міжнародному суді військових злочинів у Гаазі. Жоден військовий злочинець не сховається від відповідальності. І ці російські солдати, вони повинні розуміти, якщо вони не загинули на Київщині, загинуть у боях на Донбасі або на Херсонщині. Або їх знайдуть, бодай одноруких чи одноногих, після війни і будуть судити в міжнародному трибуналі. Жоден з них від відповідальності не сховається. Дуже проста історія. 1991 рік. У Вільнюсі отакий русський Іванушка просто собі сидів у танку. Здається, нічого злочинного не робив. А потім потрапив до Російської Федерації, прожив там років 20 чи 30,
і виїхав на курорт відпочити з родиною. Це був успішно арештований і сидить у литовській в'язниці вже кілька років. Тому будь-хто з цих російських солдат, незалежно від часу, тому що злочини проти людства, ось ці геноцид, він не має строку давності, цей злочин. Тому вони повинні все своє життя бути свідомі, що відповідальність і помста наздожене їх. Пане Андрію, віримо в це, знаємо, що так і буде. Власне, що нам вдасться не лише побороти так цю орду російську, а й вдасться покарати абсолютно всіх і кожного, хто чинив звірства на нашій землі. Пане Андрію, дякую вам. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї Київської бригади територіальної оборони Збройних сил України, був із нами на прямому зв'язку.